Вітаю глядачів. На продовження у нас актуальне інтерв'ю. У нашій студії Катерина М'яснікова, виконавча директорка Національної асоціації медіа, та Ольга Большакова, керівниця Центру адвокації та лобіювання. І в центрі нашого обговорення – закон про медіа. Отже, мої вам вітання. Вітаємо. Ну дивіться, з приводу цього закону ви вже, власне, розпочали обговорення із представниками медіа, в тому числі і на теренах Дніпропетровщини. Але почну з того, для чого взагалі треба цей закон. Власне, це є декілька причин. Перше, це те, що потрібно оновити законодавство. Закони, які поглинаються цим проектом, це закони, які були прийняті з 95 по 2006 рік, і вони в багато в чому застаріли. Наприклад, в Україні, на відміну від багатьох країн Європи, не регулюються такі платформи, як там VOD-сервіси, OTT-сервіси, як, наприклад, Мегого, яким багато вже користуються українці. Також є в законодавця ідея уніфікувати підходи, тобто, щоб всі медіа були врегульовані більш-менш однаково, і щоб, якщо хтось хоче займатися діяльністю в цій сфері, він міг відкрити один закон, все прочитати і, власне, знати, як діяти. Користуватися і виконувати. Так. Щось доповнить Ольга з цього приводу? Ну, власне, треба сказати ще, що в нас, в принципі, дуже застаріле законодавство в нашій галузі, і його давно пора було оновлювати, і цей закон є хорошою нагодою, тим більше, що європейське законодавство, воно, в принципі, враховує останні тенденції розвитку технічні і контентні. Ну і цей закон, він виріс із, в принципі, проєкту закону про аудіовізуальні послуги, які ми мали прийняти для того, щоб врегулювати, щоб виконати наші обов'язки. Тому, в принципі, як на мене, це достатньо вагомі підстави. До речі, так, аргумент третій дійсно важливий, що ми, як країна, що підписала угоду про асоціацію з ЄС, взяли на себе зобов'язання адаптувати наше законодавство в сфері саме медійній, аудіовізуальній, до стандартів Європейського Союзу. Добре, адже наскільки кардинально цей закон, якщо ми так говоримо, може впливати на зміст інформації, який буде подаватися або вже подається медіа? Закон дійсно містить цілу низку статей, який проєкт закону, якщо він буде прийнятий, то він буде впливати, тому що містить цілу низку статей, які визначають вимоги до контенту. Це і вимоги, і інформація, яка взагалі заборонена, і, наприклад, інформація, яка може шкодити неповнолітнім, і інформація, яка заборонена чи обмежується в зв'язку з нашим станом конфлікту із країною-агресором. Ольга може більше про це розказати. Ну, власне, якщо порівнювати з тим законодавством, яке діє для телебачення і радіо сьогодні, то там не так вже багато новел. Єдине, що є цілий розділ, який присвячений мовленню під час збройного конфлікту, який стосується висвітлення, власне, збройного конфлікту та держави-агресора чи держави-окупанта. Якщо ж говорити про друковані медіа і про онлайн-медіа, то для них, можливо, буде багато новел через те, що вони раніше в цій сфері не регулювалися. Але ще триває дискусія щодо того, яким чином ці норми будуть на них поширюватися. Можливо, для них буде дещо пом'якшене регулювання, і тому для них теж не буде такого шокової ситуації якоїсь. Ну, а якщо ми вже говоримо, що це законопроект, якщо його таки ухвалять, що зміниться для медійників, власне, ну так, основні пункти, скажімо так? Ну, різні медійники, тому для різних, для телебачення, ну, і радіо... Для мене болить телебачення. Да, для телебачення і радіо, власне, зміниться не так багато, тому що всі регуляторні процедури так чи інакше вже існували в житті телерадіокомпаній. Друкованим медіа прийдеться перереєструватися і заново пройти всі процедури вже не в Міністерстві юстиції, а в Національній раді з питань телебачення і радіомовлення. Онлайн-медіа на свій розсуд можуть реєструватися, можуть не реєструватися, якщо вони хочуть бути визнаними як медіа, вони, для них добровільна реєстрація. Власне, знову ж таки, от, повертаючись до регулювання контенту,
Насправді багато речей, які зараз, коли обговорюють цей закон, говорять, що вводиться регулювання для онлайн, для блогерів, для насправді багато норм вже існувало давно. Наприклад, у нас є закон про декомунізацію, багато хто про нього знає, бо він шумів, коли його прийняли. І цей закон, в принципі, забороняє популяризацію органів Радянського Союзу чи Радянського Союзу загалом. І це стосується не тільки телебачення радіомовлення, це стосується всіх медій. Просто онлайн не підлягав, тобто не було конкретної державної установи, яка би контролювала і да, була би вповноважена цим займатися. І тому воно в онлайні трохи було за принципами, хто захотів, той виконав, а хто ні, то ні. Зараз буде державний орган, який буде за це відповідальний. Добре, ну тоді пропоную послухати пряму мову від, скажімо, наших колег, дніпровських колег, з якими ви вже провели обговорення щодо цього законопроекту. Позитивно дійсно це те, що поєднується от в одному документі положення декількох законів. На мій погляд, треба ще допрацьовувати те, що називається визначення термінів. Є, на мій погляд, деякі суперечності в термінах. Те, що закон потрібен, всі розуміють. Головне питання для мене – це питання дефініцій. Хто є медіа, хто не є медіа. Це зараз, сьогодні, особливо, дуже складно. Друге, що мене цікавить – це мовлення громад. Якщо громада буде спроможна утримувати таке ЗМІ, і держава або регулятор зможуть їх захищати, давати їм якісь можливості, давати їм якісь перспективи, це теж буде дуже добре. Буду ли я на самом деле являтися медіа, якщо у мене там велика аудиторія, да? Ну, по крайней мере, здесь на презентации все так подали, так рассказали, что блогеры могут только по желанию личному стать вот этим неким медиа, если не хотят, при этом да, они потом сами себе там могут сделать удостоверение журналиста, если он сам на себя и работает. Причем не важно, какое у тебя количество подписчиков. Я бачу в нем багато моментів для зловживання. І щодо гравців ринку, ну як, наприклад, легкість реєстрації медіа, по-перше, це означає, що на виборах ми можемо побачити велику кількість, як то кажуть, спортивних журналістів, так як їх називають, які нічого не пишуть і не знімають, але мають посвідчення. Я бачу певні проблеми з можливістю утиску свободи слова. Наприклад, якщо не можна пропагувати наркотичні засоби, а в нас є цілий рух, громадянський рух за, наприклад, легалізацію конопель. Ну, люди, як з одного боку, люди як громадяни, вони кажуть, треба змінювати законодавство. Але цей закон каже, що про це навіть не можна казати. Ну, отже, думки наших колег почули, власне, і думку генерального директора 9 каналу. Наступне запитання щодо дефініцій у законі і щодо блогерів, прокоментуйте. Частково ми вже про це сказали, але хотілося б почути більш широко. Ну, власне, найбільшою дискусією є те, кого визнають медіа. Зараз фактично є три основні ознаки, щоб підпасти під це визначення. Це розповсюдження масової інформації під певним ідентифікатором, постійною назвою, власне, і поширення, ну це якби це має бути основним видом діяльності. От наші на сьогодні на обговоренні з дніпровськими медіа ми дійшли певної згоди, що потрібно ще ввести критерій редакційного контролю, щоб ну точно була відповідальність за ту інформацію, яка розповсюджується. Щодо блогерів, то знову ж таки так, зараз, якщо дивитися на редакцію, як вона є, блогери підпадають під визначення медіа, але в тому сенсі, що вони мають право, якщо хочуть, якщо їм це потрібно, зареєструватись як медіа і користуватись певними можливостями.
Якщо вони не хочуть, їх ніхто не може змусити, це не передбачено. А чи вигадно їм це зробити, скажімо так? Переваги які? Переваги, перш за все, тобто будь-якого офіційного статусу, це ті повноваження, які мають журналісти на сьогоднішній день, які працюють в традиційних медіа. Це можливість акредитуватися на певні заходи, особливо заходи при органах державної влади. Це не дуже просто через те, що там завжди є певні обмеження по кількості місць в приміщенні, і на сьогодні блогери точно на акредитацію на такі потужні заходи можуть не потрапити. По-друге, звичайно, на медіа поширюється закон про захист журналістів і, зокрема, відповідальність за перешкоджання журналістській діяльності. До речі, слабкий, на ваш погляд, чи доволі сильний цей закон про захист журналістів? Він слабкий в його реалізації, я би сказала, тому що до прикладу, багато дискусій, коли відбувається певна ситуація, і йдеться навколо того, чи є оця особа журналіст, наприклад, чи є журналістом оператор, який знімав, чи дійсно був умисел в людей, які там, наприклад, наносили вчиняли якийсь примус до журналістів, умисел до цього примусу. Тобто, якщо вже зовсім доводити до абсурду, то людина перед тим, як бити журналіста, вона має запитати, ти журналіст? І потім бити, тоді можна довести, що він знав, що ця людина журналіст, і умисно це зробив. Тому що тоді в Новосанжарах саме так довели вчергове. Тому до блогерів дійсно медійний статус медіа дозволяє більше мати більшу довіру від рекламодавців, більшу довіру від аудиторії, користуватися тими правами, які передбачені, чи будуть ще передбачені, тому що законодавство про журналістську діяльність також планується до перегляду. Але головне, що потрібно пам'ятати, що якщо тобі це не потрібно, ти можеш цього не робити. Єдине, що мають пам'ятати блогери, і це існує вже зараз, мовно, навіть якщо ти не зареєстрований, але ти закликаєш до повалення конституційного ладу або там до певної національної, міжнаціональної ворожнечі, то в будь-якому разі відповідальність настане. Наступне запитання у мене до пані Ольги. Скажіть, будь ласка, ми говорили про відповідальність, і наскільки я розумію, крім закону про медіа, існує ще законопроект про дезінформацію, так? І наскільки він теж, викликав бурхливі обговорення серед журналістів, і дуже важливо, мабуть, нашим глядачам пояснити, що це два різні документи майбутніх. Це дійсно два різні документи, які готуються різними авторами, а вони практично не перетинаються за змістом. Обидва законопроекти поки що, і говорити про те, в якому вигляді вони будуть прийняті, чи будуть вони взагалі прийняті, важко. Скоріше за все, будуть прийняті, але вони будуть дуже істотно доопрацьовані. Якщо говорити про той проект, який ми зараз обговорюємо, закон про медіа, то вже до комітету і до робочої групи, наскільки я розумію, надійшло дуже багато поправок. І комітет, от сьогодні пан Микита Потураєв якраз сказав, що більшістю поправок комітет погоджується. Взагалі-то це природне, тому що дуже великий документ, дуже складний, і, звичайно, його дуже важко підготувати одразу так якісно. Тому до другого читання він, мабуть, буде дуже змінений. Те ж саме, скоріше за все, буде із законопроектом про дезінформацію. Наразі, дійсно, він викликав дуже велику таку емоційну реакцію, особливо у журналістської спільноти. І, дійсно, він дуже складний, але автори проекту, знову ж таки, вони не приховують те, що це є, провокація – це дуже таке емоційне слово, але певна ініціатива, якою вони намагаються підняти це питання, привернути до нього увагу і, ймовірно, до реєстрації, тобто цей проєкт вже зареєстрований, ми можемо бачити його текст на сайті, а проєкт про дезінформацію поки що є тільки на сайті Мінкульту, і він ще навіть не набув такого статусу законопроекту, тобто це тільки ініціатива поки що. Тому, ви задавали питання про дефініції.
Це, мабуть, найскладніше, що є в будь-якому законі. І не завжди, от було дуже багато критики по дефініціям і до цього проєкту, і до проєкту про дезінформацію. Питання в тому, що не завжди дефініцію взагалі можна зробити. В принципі, навіть який би там не був рівень. Якщо брати, до прикладу, ту саму директиву про аудіовізуальні послуги, через яку ми приймаємо цей проєкт, ну, не в останню чергу, там теж немає чіткої дефініції медіа, як такого. Там теж є оце дуже узагальнене питання поширення для широкої громадськості. Через те, що чітко визначити, в принципі, неможливо. Дуже різні види медіа, дуже різні аудиторії. І це залишається на вже розсуд регулятора, в нашому ситуації це Національна рада суду, ну, тобто на право застосування. Я додам трохи з приводу закону про дезінформацію. Дійсно, просто дві різні задачі вирішуються цими двома проектами, законом про медіа і законом про дезінформацію. Закон про дезінформацію – це фактично не новий окремий закон. Це внесення змін до низки законів, наприклад, як закон про інформацію, метою якого є ну, захистити суспільство українське від продуктів інформаційної війни, яка є частиною гібридної війни, що йде в нас. В нашій країні. І там дійсно, коли презентували концепцію, міністр культури, молоді і спорту презентував концепцію, він дійсно говорив про проблеми, які існують. Відсутність саморегуляції журналістів, та? Відсутність етичних стандартів, відсутність, наприклад, чи будь-якого механізму. От якщо, ну, до прикладу, там, ми знаємо випадок, коли розпустили інформацію про розп'ятого хлопчика. Та? І от немає фактично зараз нікого, хто міг би позиватися до цього медіа, тому що це нікого конкретно, ні вас, ні мене не стосується. Не стосується. Ну, дивіться, не можу ж не спитати, чи потрібен Україні взагалі окремий закон про дезінформацію. Чи можливо б закон про медіа було б доповнити певними статтями, але для цього, як теж юрист, можу сказати, що за статусом та у нас проблема, дезінформація, ніхто не може визначити чітко, що це таке. Ну, тим більше в полі медіа. Ну, насправді це не так вже складно визначити. Є багато прикладів визначення дезінформації. Проблема в тому, як довести факт дезінформації. Тому що дезінформація – це завжди умисна діяльність з метою введення в оману. І тут виникає питання, постає до правоохоронних органів, як зібрати докази того, що ця особа діяла умисно з метою введення в оману, а не просто випадково щось таке сказала, чи написала, чи поширила. І це питання, ну, в нашій країні, це питання до судів, як вони сприймають, оцінюють ці докази. Тому, і, до речі, ну, якщо говорити про статус, це ж не є фактично закон про дезінформацію, це закон саме про внесення змін до низки законів з метою перешкоджання поширенню дезінформації. І фейкові сайти, як до них ставитися? І закон про дезінформацію, проєкт закону, і проєкт закону про медіа виокремлює сатиру, гумор, як вид діяльності, на який не розповсюджується. Взагалі дезінформація – це неправда про факти, не про оціночні судження. Тобто, якщо я скажу, що там, що цей стакан нема в цьому брудний. Стакані да, брудний, то це буде факт. А якщо я скажу, ну там чи ну неправдивий факт, а якщо скажу, мені здається, що він трохи брудний, це вже буде моє оціночне судження. І уникнути покарання значно краще, так, да, і так, легше. Так, тому... Зрозумів, дівчата, давайте рухатися далі. У мене ще кілька запитань до вас. Мовні громади. Давайте пояснимо, що це таке. Власне, мовлення громад – це такий європейський статус для медіа, завданням яких не є отримання прибутку. Вони не настільки працюють заради там, реклами чи грошей. Чи, ну, всі медіа працюють заради своєї аудиторії, звичайно, але вони фінансуються своїми громадами або територіальними, або там, за інтересом. І фактично, ну, щоб було зрозуміло, це майбутнє тих компаній, які ми звикли називати комунальними, да? Тобто заснованими місцевими радами,
міськими, селищними, районними або обласними. Власне, чим вони відрізняються від комунальних за концепцією, який працює в країнах ЄС? Вони мають механізми, які забезпечують їх більшу незалежність від органів місцевого самоврядування. Тобто задача, щоб цим ці медіа дійсно працювали на розвиток своєї громади і були би такою установою важливою, да, як поліклініка, чи дитячий садок, чи школа. Тобто це всі установи, які працюють для того, щоб забезпечувати інтереси цих громад. Для цього в законі передбачено, що в таких медіях буде наглядова рада, як вона зараз, можливо, якщо хтось цікавиться, як працює на суспільному мовленні, є наглядова рада, яка ці наглядові ради також будуть призначати керівників, визначати програмну концепцію, розглядати скарги на діяльність цих компаній. Також встановлено певні стандарти до фінансування цих компаній. І визначено їх обов'язкові програмні до них програмні вимоги. Наприклад, вони мають обов'язково транслювати сесії місцевих органів влади або проводити дебати кандидатів перед місцевими виборами. І вони, оскільки вони отримують бюджетні кошти, вони є некомерційними, гроші місцевих бюджетів, вони повинні менше залучати реклами, їм буде дозволено в половину менше рекламного часу, порівнюючи з комерційними компаніями. В принципі, вони, місце цих медій, в таких невеличких містечках, в яких насправді немає достатньо там ринку рекламного для того, щоб утримувати комерційні медіа, але вони повинні забезпечувати діалог всередині громади, інформувати громаду про те, що відбувається, тому що, ну, ви ж знаєте, без інформації неможливо приймати рішення. Мабуть, останнє запитання до пані Ольги. Ви, як медіа-юрист, чи можете ви впливати на прийняття майбутнього закону? Ну, це складне або питання. На етапі обговорення впливати це на складне цей питання, процес. Але наразі я бачу, що, ну, принаймні автори закону і робоча група, вони відкриті до поправок, до розгляду їх, до обговорень. Ну, можливо, буває більш потужний вплив, але в принципі це теж непогано. Тезісно, що цей закон дасть самому головному нашому це глядачу? Я дуже сподіваюся, що цей закон дасть нашому глядачу більш високу якість контенту. Контент, який буде більш правдивим, брати до уваги особливості інтересів окремих груп аудиторії, таких як неповнолітніх, наприклад. Тобто, і через те, що він дасть імпульс розвитку медій, ще й більш різноманітний контент. Дякую, що знайшли змогу і завітали до нас. Ну і сподіваюся, що наступного разу поговоримо вже не про законопроект, а саме про закон. Так. Дякуємо вам. Дякую за розмову. Глядачам нагадаю, у нашій студії були Катерина М'яснікова, виконавча директорка Національної асоціації медіа, та Ольга Большакова, керівниця Центру адвокації та лобіювання. На все добре, пильнуйте себе і хай щастить.